В Запорізькій області на початок червня ліквідовано 100% аварійної ямковості автошляхів, яка була виявлена під час весняного комісійного обстеження. Про це повідомляє облдержадміністрація. На даний час повністю ліквідовано ямковість на найбільш важливих за значимістю ділянках державних доріг. Роботи виконувались за допомогою гарячої асфальтобетонної суміші та струменевим методом ремонту. Загалом, з початку цього року на автомобільних дорогах Запорізької області ліквідовано 162 496 квадратних метрів ямковості. За інформацією дорожників, ремонт покриття відбувається у напруженому темпі. Так, наприклад, з 25 травня по 1 червня щоденно роботи виконували в середньому 10 бригад філії «Запорізький облавтодор», 3 бригади товариства «Юкінвест», 2 бригади товариства «Доремтехнологія». Матеріали для виконання ремонтних робіт постачав Запорізький асфальтобетонний завод. Цього тижня заплановано проведення ремонтних робіт на дорогах загального користування на площі понад 7 тисяч квадратних метрів, у тому числі на дорогах державного значення – 4 100 квадратних метрів, місцевого значення – 2 800 квадратних метрів. Також спеціалісти служби автомобільних доріг у Запорізькій області звертають увагу водіїв на те, що під час значного підвищення температури повітря в літній період на автошляхах Запорізької області з 8 до 20 години упроваджується режим обмеження руху великовагових транспортних засобів загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більше 7 тонн.